Файний ранок продовжується. У студії працюють Влад Сокальський та Мирослава Муковиш. Чимало тернополян уже в передчутті новорічно-різдвяних свят. На вулицях поступово з'являються святкові ілюмінації, вітрини модних крамниць вже прикрашають особливим декором, а тернополяни замислюються над тим, що одягнути на головну вечірку року – новорічний корпоратив. Про це сьогодні будемо говорити. Про це ми поговоримо із фешн- та персональним стилістом Івана Тишковець. У прямому ефірі «Файний ранок». Доброго ранку. Доброго ранку. Мені насамперед так сповалося, як Мирослава описала, ось це вітрини, так магазини відкриваються. Не Тернопіль, а Мілан якийсь. Але дуже класно. Отож, сьогодні ми трішки будемо коментувати. Ви нам зібрали таку збірку варіантів, так, для того, аби ми знали, як виглядати на новорічному корпоративі. Зараз ми бачимо на своїх екранах ось такий приклад, образів. Давайте прокоментуємо їх. Може, почнемо спочатку? Давайте. Хотіла б перш всіх привітати з наступаючими святами і побажати вдалої підготовки до них. Тому найважливіше, що потрібно пам'ятати взагалі під час вибору власного образу, це не керуватися якимись правилами, в першу чергу дивитися, що подобається вам, що відчуваєте, це ваше. І що підходить вашій фігурі, не менш важливо, і те, що вам подобається. Це найперший критерій вибору. Але зараз ми поговоримо про те, що взагалі, які є варіанти у вас і що можна обрати. Такий найбазовіший варіант – це безпроіграшний. Це обрати максі-плаття, це може бути чорне, біле, з якимось цікавим кроєм, де будуть використані певні якісь цікаві деталі. Тобто цей варіант, він дуже вишуканий. Якщо це Новий рік в ресторані чи в якомусь такому закладі, це буде дуже виглядати гарно, жіночно. І щоб цей лук, скажімо так, він виглядав цікавішим, можна додати якесь яскраве взуття, яскраву сумку чи інші аксесуари масивні. Ну, що стосується таких класичних плать міні-довжини, це також, якщо брати чорне маленьке плаття, його можна додати цікавим, розбавити цікавим поясом, сумочкою, і теж виглядатиме дуже оригінально. Тільки тут є важливий момент, коли відкриваєте ноги, тобто акцент вже йде на ноги, бажано верхня частина, щоб була прикрита, тобто не декольте, хай це будуть якісь масивні рукави. Баланс такий тримати. Це обов'язково має бути баланс. Нехай це будуть пишні рукави, що зараз є дуже актуально. Нехай це буде такий акуратний гольфик навіть, а тільки не декольте, буде виглядати надто відкрито. Наступне. Щодо пайеток, всім завжди цікаво і, можливо, при виборі свого новорічного образу, чи варто керуватися цим. Звичайно, що можна, бо пайетки, вони завжди виглядають святково. Так. Єдиний мінус у цьому, що ви його одягнете. Не перебрати міру, наприклад. Так, ви одягнете його один раз. Ага. Більше, скоріше всього, вам не знадобиться. Але зараз дуже багато є варіантів. Ось тут ми бачимо зараз, як можна цікавим зробити образ з пайетками. Тобто обрати одну деталь одягу, яка буде в пайетках. Дуже гарно знову ж буде таки про баланс. Так. Буде. Знаєте, я, можливо, не розбираюся от у стилі. Можливо. І багато хлопців, думають, що таке пайетки? Пайетки, от ви можете побачити якраз. Блискітки, стразики. Блискітки, стразики. Я думаю, ти готувався до розмови, знаєш. Так, я готував, ну, звичайно. Але просто... Ми тебе потім поведемо в магазин і все тобі покажемо. Ну, просто це стосовно жіночого одягу. Ви сьогодні, от ви вже говорили про плаття Максі, про плаття коротеньке. От, власне, коротеньке, як гарно варіанти. Можна доповнити поясом. І широкими плечима от посерединці бачимо. А ось стосовно костюмів, можливо, спідниця і блузка, або брюки, так, штани і блузка, або комбінезон. Чи можна отакі варіанти? Можна, звичайно. Якщо ви не хочете складати конкуренцію новорічній ялинці, так, не вдягати пайетки, можна обрати костюм, нехай це буде навіть класичний крій. Знову ж таки, цікаві аксесуари, цікаві взуття, наприклад, яскраве якесь взуття. Якщо у нас чорний костюм, дати якесь рожеве таке яскраве взуття, воно вже буде виглядати дуже класно, дуже новорічно. Нехай, якщо ви хочете поекспериментувати, нехай це буде
цікавого кольору костюм. Ви його надалі, це дуже практично, ви надалі його зможете використовувати в своєму житті, поєднувати з іншими, в інших образах окремо, як жакети, як брюки, власне. От стосовно саме кольорової гами, ви вже трішки почали про це так, говорити. Так, кажу, що білий, срібний, але не варто притриматися цього. Я думаю, ви би не хотіли прийти на свято, де всі будуть в білому і срібному. Обирайте те, що вам підходить, те, що вам личить і те, що вам подобається. Це найперший критерій. Не варто притримуватись певної кольорової гами. Всі кольори завжди актуальні. Просто як їх обіграти, якими фасонами. Звертайте увагу на якісь цікаві деталі. Цікавий крій, який підкреслить вашу фігуру, який додасть вам стрункості, зробить вас більш привабливим. Стосовно фігури. Всі жінки повинні знати про свій тип фігури, відповідно до нього підбирати одяг, так? І чи варто також цими знаннями керуватися при виборі? Звичайно. Тут є така одна хитрість. Якщо не будемо брати те, що вам не подобається в фігурі, це більшість переважно в жінок. Візьмемо те, що подобається. Наприклад, вам подобаються ваші ноги. Ви хочете їх підкреслити яскраво. Ви не хочете давати акцент на ноги, а, наприклад, на вилиці, на верхню частину. Масивні якісь прикраси, відкриті плечі і, знову ж таки, якісь брюки, там вже взуття в тон брюк або в тон ноги. Тобто це вже акцент буде зовсім на іншу область. Якщо ви хочете дати акцент на талію, знову ж таки, пояси, ремені, якщо ви хочете її підкреслити, тобто якщо у вас фігура більш така яблучко, то краще взагалі акценту не давати на талію. Це прямі силуети підійдуть для даної фігури. Ви можете тоді виділити верхню частину лиця якимось цікавим макіяжем або, знову ж таки, прикрасами. Я от хочу запитати, зараз ми бачимо ось таку фотографію, класно, от хлопці стильно одягнені, але от перше запитання, от без ремінці треба ходити, чи просто хлопці грошей не мають, щоб його купити? От. Як вам подобається? Якщо злітають, то я думаю, вам не дуже зручно буде. Ага, тобто в тренді, в принципі, це окей, коли ти ходиш без ремінчика? Ні, я б не сказала, що це в тренді. Тут більше акцент нас на сам костюм, тобто ми ще до чоловіків прийдемо, але вибирати по кольорі цікавому, тобто, я пізніше скажу, ремінь, це дуже буде цікаво, якщо ремінь до взуття, це саме такий простіший варіант, як зробити образ. До речі, стосовно аксесуарів, про жіночі вже трішки поговорили, про чоловічі також давайте. Знаю, що для жінок це сережки, аби, можливо, видовжити шию, можна такі брати великі, так, громіздкі. Що ще можна, чим ще прикрасити, оздобити свій образ, додати якусь родзинку, можливо? Якщо ви в поєтках, будьте обережні з цим, тому що ви і так будете блистіти на весь зал, якого ви святкуєте. Якщо ще багато прикрас і сережки, і різні колончики, це буде забагато. Візьміть щось одне, якесь цікаве, яке буде підходити, наприклад. Якщо це простіший образ, знову ж таки, звертайте увагу на те, який у вас виріс. Якщо у вас ви подібний, обирайте прикрасу такої ж форми. Якщо округлий, нехай вона так, подбайте, щоб вона теж заокруглено йшла. Це буде виглядати приємно для ока, воно не буде надто якось переборщено, тобто воно буде виглядати цікаво. От, щодо аксесуарів. А чоловічих аксесуарів? Це метелик, напевно, годинник, взуття також, що це як окремий елемент. Так. Якщо вам до вашого образу підходить метелик, можете обрати. Цікаво буде, коли ви, наприклад, оберете метелик чи краватку контрастного якогось кольору з костюмом, наприклад, що воно не буде в тон. Цей кольор взагалі може бути один в вашому образі, тобто не треба його повторяти, якщо там яскрава краватка, ще якісь яскраві деталі були. Воно буде виглядати цікаво. І от зараз ми ще на чоловіках зупинилися. Я раджу чоловікам вийти з зони комфорту і на це свято одіти те, що вони не одівали ніколи, можливо, боялися, можливо, просто не звертали увагу. Білий кольор, він дуже завжди виглядає елегантно. Чоловіки бояться його, це зрозуміло, що непрактичний, але він завжди виглядає дуже гарно. І поєднанні з білими штанами можна дуже багато цікавих. Взяти навіть прості кофти, чи сорочки, чи з жилетку, чи без рукавку, вже буде виглядати дуже оригінально і святково, бо біле в нас якось зв'язано зі святом. Стосовно жіночого взуття,
точно не чоботи до плаття, так? Чи можна? Чи можна? Навіть можна, особливо, якщо це будуть не приталені чоботи, якщо це будуть чоботи-труби, чи чоботи якимись ковбойки також можна використати, можна... Ну, якщо вже керуватися, коли ви збираєтесь перезутися, тут можна кітен-хіли, ви знаєте, це маленький каблучок, це зручно вам протягом свята, або ж босоніжки. Ну, саме легатніше це, звичайно, босоніжки. Зараз тонкими ремінцями, пробуйте квадратний носик, він дуже актуальний зараз і протягнеться ще, думаю, кілька сезонів. Ну, і так, я бачу стосовно так хлопців стилю, значить, завжди має відповідати взуття до ремінця. І от ми можемо бачити, що пальта, краще підбирати пальта, не куртку брати, оцю, ось таку балонову, знаєте. Ну, пальто от, більше пальто. Елегантніше, так. Тож, це може бути колір, який вам личить. Так, так. Тобто до кольору пальта не потрібно прив'язувати. Головне, щоб він вам личив. Бажано брати в базових кольорах. Тобто це сірий, чорний, бежевий, це без... Взагалі безпрограшний варіант і класичний. Класичний, і він вам буде довго і до різних стилів, причому не лише до святкових, ви зможете до джинсів брати. А не як на весілля один раз одягнула ту сукенку і більше ніколи не одягаєш. Так, так. Ну, для жінок ще, щоб такого обрати, щоб потім можна було використати в своєму гардеробі, це шовкові плаття. Вони дуже виглядають жіночно, вони підкреслюють фігуру. І дуже гарно виглядає, зараз ще так не дуже поширено, наприклад, вдіти на гіпюровий гольф. Це плаття однотонне, яке прилягає, дуже цікаво, якщо ми зустрінемо, то подивитись. В подальшому можна буде носити з теплими кофтами це плаття, можна буде з жакетами, дуже гарно виглядає. Тобто поєднання різних фактур. Для самих сміливих раджу звернути увагу на шкіряні вироби. Вони дуже актуальні теж цього сезону. І зараз є велика кількість, не лише чорна шкіра, і різних кольорів цікавих. Це можуть бути і спідниці, і... Шорти розширені до колін. Це теж і такий дуже цікавий прийом цього року, можливо, ви чули. Це костюми також шортами до колін. Дуже такий не екстремальний, ну, такий дуже цікавий варіант буде. Я думаю, не повториться більше ні в кого. Ну, але на шкіру теж звертайте увагу, вона дуже виглядає цікаво. Пані Івано, я хотіла з'ясувати, що, думаю, дуже багато наших тернополян цікавиться телеглядачів тим, чи обов'язково для новорічного образу, для корпоративу витрачати всю зарплату, чи можна все-таки знайти більш бюджетний варіант і де це можна знайти. Без нас в магазині. Ну, щодо бюджетності, звичайно, на мою думку, краще не тратити всю зарплату, тому що ну, це не є раціонально взагалі. Можна знайти гарне плаття і за бюджетну суму, і якщо ви його збираєтесь одягнути кілька раз, не варто витрачати дуже велику суму на дану річ. Якщо брати до уваги певні якісь костюми, чи ті ж самі шовкові плаття, чи спідниці плісировані, які теж зустрічалися. Це те, на що можна витратити більшу суму, бо ви її будете одягати. Воно буде вам багато з чим поєднуватись. Тобто, особливо звертайте увагу на костюми. Якщо ви обираєте костюм, краще дорожчий, краще з якісної тканини, звертайте увагу на склад, звертайте увагу на крій. Якщо він універсальний, якщо це прямий крій ближче до класичного, то ви цей костюм будете дуже довго носити. То краще в нього варто вкласти. В паєтки – ні, тому що це вам на кілька разів. Ну і на завершення топ 3 або 5 порад від Івани Тишковець, яким чином правильно підібрати образ для новорічного корпоративу, як для жінок, так і для чоловіків. Виходьте за межі свого сприйняття, тобто за межі того, що ви вже пробували, пробуйте щось нове, пробуйте
обов'язково підпишіться в інстаграмі на якихось блогерів, фешн-блогерів, на моделей. Дивіться, що одягають вони. Пробуйте відтворювати їхні але луки. Все одно залишатися індивідуальністю. Так? Ну, ви будете все рівно відтворювати їх по-своєму. Тут не можна сказати, що ви зможете повторити один в один. Пінтерест – дуже хороша програма, де можна надихатися, де можна шукати нові поєднання. Також в різних інтернет-магазинах, навіть якщо мас-маркет, Zara, Reserv, Mango, такі ті, що всі знають, де ж там вони слідкують за модою, вони прогресивні, там цікаві луки можна знайти, прості і водночас цікаві, з якимись деталями. Дивіться, чим більше ви будете дізнаватися про свою фігуру, про те, що можна одягнути, тим більше ви зможете собі дозволити в своєму сприйнятті. Ну і любіть себе і будьте собою. Одягати гарний настрій і посмішку на новорічний корпоратив, мені здається. Ну, що ж, дякуємо вам за те, що завітали до нас за корисні поради. Бажаємо вам бути королевою на своєму новорічному корпоративі і всім нашим телеглядачам цього ж. Так, ми хочемо нагадати, що у нас в гостях зараз у прямому ефірі «Файний ранок» фешн і персональний стиліст Івана Тишковець. Ще раз дякуємо, бажаємо хорошого та вдалого дня. Ну і, друзі, ми продовжуємо ефір «Файного ранку». Кожного місяця ми вивчаємо іноземну мову. Цього ж місяця, саме у грудень, ми вивчаємо англійську мову разом з нами і з вами. Так, у рубриці «Слово дня».